Слава нації, пані та панове, смерть ворогам. Ми сьогодні обрали зовсім інше тло, тому що ці останні два дні, 15, 16, 17 червня, це просто історичний вибух у нашому з вами сьогоденні, у сьогоденні національно-визвольної війни. Тобто я вважаю, що відбуваються такі історичні події, які остаточно розривають пуповину із путінським міром. Отже, з чого почнемо? Почнемо з того, що відбулася зустріч у Рамштайні, зустріч 3. І кількість міністрів оборони збільшилася приблизно до 50. Це означає, що антипутінська коаліція збільшується. Звісно, що я не збираюся називати вам, яка важка зброя приїде до України, тому що це абсурдно озвучувати такі речі. І взагалі три речі в тому світі, а саме зброя, гроші і кохання, погодьтеся, потребують абсолютної тиші. І саме з цієї тиші будуть врешті-решт найголосніші справи і найсоковитіші, і найсолодші плоди. Я в тому не сумніваюся. Отже, зустріч на чолі із міністром оборони Сполучених Штатів Америки третя, це свідчить про системну підтримку України і про розгортання антипутінської коаліції. Тепер адресую скептикам, які обурюються з того, що начебто зброя йде заповільно або не йде в такій кількості, в якій би мала йти, то я запитую тих людей, які формулюють так запитання: ви взагалі-то упродовж 30 років за кого голосували? Ви яку владу обирали? Я, власне, думаю, що ту, яка і роззброювала Україну зсередини. Тому, перш ніж виставляти комусь вимоги, треба підійти до дзеркала і запитати себе, що я властиво зробив для того, щоб моя держава була озброєна. А ми, мені здається, у своїй більшості, зокрема голосувальників, впродовж 30 років обирали саме пацифістський уряд, якщо би не назвати його антиукраїнським. Тепер і пожинаємо плоди. Проте я сьогодні про трояндовий настрій, про історичний настрій. Тому друга визначна подія – це візит трьох президентів, трьох плюс один. Трьох плюс один, я маю на увазі Макрон, Шольц і Дряги, і долучився до нього президент Румунії, що надзвичайно знаково, пан Йоганіс. В якому сенсі знаково? Ну, ось ця Свята Трійця, Німеччина, Франція і Італія – це завжди були пропутінські держави, куплені путінським режимом, підсаджені на голку московського газу, нафти і інших ресурсів, зазвичай з повною абсолютною купленою верхівкою. Для балансу сил приїхав і президент Румунії, для нього цей терен – надзвичайно важливий, тому що Придністров'я загрозливе, бо воно також окуповане тим диким звіром. І якщо певна частина нашого суспільства вважала, що ці три президенти, скажімо так, провідних держав Європейської Унії, приїхали схиляти Зеленського до капітулянського миру, то я так думаю, що це не справдилося. Тому що після відвідин Ірпеня і інших міст, не знаю, чи вони були в інших містах, від них заяв такого характеру ми не почули, а навпаки. І, зокрема, очільник уряду Італії наголосив на тому, що Україна винятково сама буде вирішувати про те, яким способом досягати її перемоги, і на яких умовах взагалі може бути мир із Московією. Тобто я сподіваюся, що в Ірпені ця трійця значною мірою пригальмує у своїх васальних залежностях з Москвою, кільце смерти навколо якої щоразу щільніше затягується. Я в цьому абсолютно не сумніваюся. І я сподіваюся, що в Європі реально відбудуться незворотні ментальні зміни, коли вона врешті-решт зрозуміє, що Московія – це хибне відображення в її свідомості велета на глиняних ногах. І страх перед Московією – це, очевидно, їхнє і досі стояння на колінах перед нею з огляду на ті ресурси московські, в які Європа сама себе недалекоглядно загнала. Маю на увазі передусім Німеччину, Францію, а в Італії там інші взаємини. Третя подія, визначальна подія, трояндова подія, я би так назвала, що саме Єврокомісія
рекомендувала надати офіційний статус для України кандидата на вступ до Європейської унії. Мені дуже смішно з тих журналістів, які вправуються навіть тут у фемінізмах і називають кандидаткою. Господи, прочитайте український правопис і розслабтеся нарешті. І не ліпіть суфікс там, жіночий, де він абсолютно не потрібен. Отже, Єврокомісія рекомендувала надати Україні офіційний статус кандидата на вступ до Європейської унії. На мою думку, це важливий політичний сигнал в тому сенсі, це ще одна точка відриву від Московії. Інша річ, що це, звичайно, спричинить цілу низку нових викликів для нас. І наскільки ми готові будемо долати ці виклики псевдодемократії і згубного лібералізму, це вже завдання сили нашого національного, а ще краще націоналістичного організму, щоб не допускати в Україну розпаду моралі. Бо розпад моралі для Європи характерний значною мірою, всі притомні це вже також побачили. Нарешті четвертий пункт, дуже важливий сьогодні, це візит Бориса Джонсона, який відразу ж приїхав наступного дня після приїзду чотирьох президентів. Це свідчить про те, що магнетичні взаємини між Україною і Великобританією лише розвиваються і розвиваються, що прагнення України до Європейської унії зовсім не виключає ще одного союзу, який називається Україна, Польща, Англія, тобто УПА. І дуже важливо, що прозвучало тут із вуст пана Джонсона, подальша військова допомога, краще воєнна допомога, вишкіл наших воїнів на території Великобританії, подальші санкції, що також надзвичайно важливо, далі важка зброя і те, що ми особливо чекаємо, протиповітряна оборона, що надзвичайно важливо для нас. Дуже приємно було почути з уст пана Бориса Джонсона, цитую, «Вітаємо героїзм Збройних сил України. Розумію, чому ви не готові на будь-які компроміси з Путіним». Себто, приїзд трьох очільників провідних європейських держав, зокрема Західної Європи, плюс Румунія, дякуємо Румунії за це, приїзд Джонсона – це все наслідок високої професійності, героїзму, мужності, одержимості і служіння Збройних сил України і загального героїзму абсолютної більшості українців. Світ за нами стежить. Інакшою, якщо б наша поведінка була інакшою, ніхто би нам не допомагав. Тобто справжня перемога кується саме в серцях українців. А вже із сердець українців ідуть ці хвилі по усьому світові, які згойдують цей світ і змушують світ кардинально змінювати свій світогляд. Це не означає, що воно відбудеться завтра і післязавтра. Це означає, що ми заштурмували цілу планету. Це означає, що ми змінюємо якість води у цьому океані, який нарешті повстає проти бруду. Далі, саміт НАТО, який має відбутися найближчим часом, з цього саміту ми не чекаємо якихось посилів для України, але зараз нам треба орієнтуватися зовсім не на те, щоб стати членом НАТО. Я вважаю, треба орієнтуватися на цю колосальну підтримку, яку надають нам держави Альянсу, чи у певній спілці, чи кожна окремо, чи, зрештою, в контексті ось того Рамштайму 3, бо це також під парасолькою НАТО все відбувається. Ще на чому би я хотіла наголосити, і ще одна дуже важлива подія відбулася, про яку я говорю років 20, але якби то Фаріон чули, тобто Фаріон чули, але страшенно дратувалися з того, що вона говорить правду, бо не можуть правди втримати ті, які не доросли до неї. Так от нарешті зі шкільної програми, відповідно до наказу 521 Міністерства освіти, з огляду на рішення робочої групи оновлення змісту навчальної програм для 6-11 класу, зокрема зарубіжної літератури, всю російську літературу, все
вилучено геть. Це те, до чого я закликала щонайменше 20 років і з трибуни Львівської обласної ради, і з трибуни Верховної Ради в 12-му році, 13-му році, 14-му. Пригадую ці пики, коли я розповідала їм про те, що російська література формує філософію раба, батюшки царя і брошеного чоловіка. І більше нічого. Ось ми побачили, кого виховала ця велика руська література. Виховала мародерів, гвалтівників, злодіїв і просто потвор, яких навіть складно називати варварами. Це гірше, ніж нелюди. Тобто, якщо може так впасти щось біологічне в тому світі, то тільки московит. І завершу нашу сьогодні трояндову історичну зустріч не менш приємними новинами. А саме, у Донецьку знищено склад боєприпасів, горіли і горять феєрично. Далі, буксир Василій Бєх пішов на дно разом із складом і біологічним, і не тільки біологічним. Це прекрасно. Третя прекрасна новина – вибух на військовій базі в РФ, що за 60 кілометрів від фронту. Далі, ще одна дуже важлива новина, що президент Казахстану Токаєв сказав, що ДНР і ЛНР, оці діри на нашій святій українській землі, це квазі-держави, і Казахстан тих держав визнавати не буде. І слід поважати суверенітет, територіальну цілісність кожної держави світу з огляду на міжнародне право. Ось такі надзвичайно важливі посили. А завершу вишенькою на торті. А вишенька на торті полягає в тому, що наш міністр оборони, якого я колись цілком слушно критикувала, але наш міністр оборони, чи не вперше, за цей час війни дав суспільству дуже знаковий посил, до якого суспільство має дослухатися. Цитую Резнікова. Крим – це стратегічна мета для України. І нова зброя для України дозволить повернути Україні Крим. І це згодом повторила представниця президента в Криму пані Таміла Ташаєва. Україна повертатиме Крим військовим шляхом. Так як колись військовим шляхом повертав Крим українцям з-під рук більшовиків великий Петро Болбочан, який виростав колосального суперника для Петлюри. І Петлюра дав вказівку вбити Болбочана. Тепер з праху Болбочана народилася ціла українська армія нескорених. І тих, які воюють на лінії фронту, і тих, які борються в тилу. Ось такий багатий був сьогодні день на події, не лише сьогодні, а і вчора. І я сподіваюся, що середина червня реально стала чи стане переломовим моментом у неспинному рухові України до її перемоги. Звісно, що не обійшлося без істерики Путіна. Бо на якомусь там форумі, на який приїхали лише такі упосліджені світом люди, він заявив, що Московія, як завжди, здатна застосувати ядерну зброю, якщо хтось буде посягати на її суверенітет. Тішуся, що світ знає, як реагувати на шантаж Путіна ядерною зброєю, на шантаж Путіна голодом, на шантаж Путіна щодо розширення НАТО. Тарас Григорович учив нас борітися, поборете. Так воно і буде. Ми наблизили нашу перемогу ще і ще ближче. До зустрічі найближчим часом. Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Тішуся, що ми з вами свідки таких колосальних історичних подій. Москва впаде!